Олег Синютка, народний депутат України, Європейська солідарність, є з нами на скайпі. І почуємо, що ж відбувалося сьогодні в парламенті, тому що тривав парламентський день і певні важливі речі депутати проголосували, зокрема бюджет України. Розуміємо, що чекають нас непрості часи, непроста зима, і це все можна зрозуміти. На початку нашого ефіру з військовими ми обговорювали рішення про 10-денну відпустку, яку сьогодні теж затвердили депутати. Ну, все-таки військові кажуть про те, що 10 днів – це, звісно, річ мало, і для них було би важливо, аби в нас постійно відбувалася ця ротація, а тут на територіях більш мирних в тилу постійно готували для них заміну, бо це важливо. І в нашій студії ми сьогодні теж про це багато говорили. Пане Олеже, вітаємо вас, слава Україні. Вам слово. Поділіться з нами якраз думками з того, що важливого в парламенті було нині. Я не можу не бути причетним до тої дискусії, яка тільки що відбулася, дуже цікавою дискусією. І мені чомусь нагадалася така добра українська приказка, що ніхто тобі не зможе допомогти, якщо ти сам собі не захочеш допомогти. Бо я, направду, згадав собі 2019 рік, коли Україна в особі очільника держави відмовилась, на мою думку, під надуманим приводом, від участі в саміті Альянсу НАТО. Я справді собі згадав кінець 21-го, початок 22-го року, коли в Україні, ну, направду, були дискусії, і я дуже добре пам'ятаю всіх цих людей, які розказували і протестували проти того, щоб виділяти додаткові кошти на армію, на оборону. І справді, після перемоги всі ці питання будуть задані. Але що, на мою думку, є дуже важливим? Знаєте, в Україні настільки серйозно і настільки фундаментально сьогодні зроблений оцей фарватер розвитку української держави, армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна, що жодна влада не зможе вивести уже країну з цього фарватеру. Вона може рухати країну дещо швидше, сповільнити рух, вона може пришвидшити рух, але оцей фарватер, оце прагнення, яке сьогодні оволоділо 80-90% українців, воно говорить, що країна буде рухатись по цьому фарватеру. І справді це наш цивілізаційний вибір, це наша дорога, яка нас приведе до добробуту життя, до безпеки українців. Бо я коли чую оцей заклик «Українці, не їдьте додому», мене насправді коробить. Нема в українців іншої держави, ніж Україна. Нема в українців іншої землі, ніж ця земля, на якій ми живемо. Тому ще раз і ще раз треба дякувати Збройним силам України, кожному воїну, за те, що вони сьогодні боронять нашу землю, нашу державу, нас з вами. Бо те, що сьогодні відбувалося в українському парламенті, ну, направду, мені точно не додає оптимізму. Бо коли, знаєте, москвофіл Бужанський виходить і корчить себе патріота за парламентською трибуною, коли Нестор Шуфрич, ОПЗЖист від мозгу костів, сьогодні говорить патріотичною риторикою, то я розумію, що це все штучні речі, що це тимчасові речі. От їх життя скинуло в оцей фарватер, про який я говорю. Фарватер армія, мова, віра, ЄС, НАТО, Україна. І вони просто бояться, що якщо вони вийдуть з цього фарватеру, то люди їх просто затопчуть. Ну, затопчуть зараз, затопчуть завтра, але точно затопчуть, хай вони не сумніваються. Бо єдина добра новина, яка сьогодні є в українському парламенті, це те, що бюджет проголосований на 23-й рік. Але коли ми глянемо в сутність цього бюджету, то насправді, ну, виникає дуже і дуже багато запитань. І тому сьогодні Європейська солідарність не голосувала за цей бюджет. Бо що має сьогодні бути основним? Звичайно, оборона. І коли сьогодні виділяють на оборону суму коштів, яка еквівалентна сумі цього року, то я розумію, що по факту це буде як мінімум на 30% менше. Бо інфляція цього року 30%. Бо інфляція, яку прогнозують на наступний рік, знову 28%. Тобто ми на оборону де-факто не закладаємо навіть тої суми, яку ми маємо цього року. Хіба це нормально?
Ви скажете, нема грошей? І коли дивишся наступну стрічку, що на велике будівництво, крадівництво чи любимій владі ремонт доріг закладається грошей більше, ніж цього року, ну тоді, даруйте, виникає питання. Наступне. На що треба гроші після оборони? Ну, глухий почує, а німий скаже, що на енергетичну безпеку. Скажіть, будь ласка, в державному бюджеті є окрема стрічка на енергетичну безпеку України? А немає. І таких запитань є насправді дуже і дуже багато. Тому можна тішитись, що щось проголосували, але не можна погодитись з тим, що проголосовано. Бо це не шлях розвитку країни. Коли країна має займатися сьогодні підтримкою власного бізнесу, а влада закладає в бюджеті надходження від імпорту більше, аніж від внутрішнього товаровиробника, то зрозуміло, що ніякого протекціонізму в країні не буде. Хіба це дорога, по якій має пройти наша держава в 2023 році? Точно ні. І все це освячується грошима на інформаційну підтримку оцього всього дійства. На Фрідом, на єдиний марафон. Тобто не Коломойський, не Пінчук, не інші олігархи зі своєї кишені мають платити за трансляції, а все це буде перекладено на плечі бюджету. Знову додаткових 2 мільярди витягують з оборони, з енергетичної безпеки, соціального захисту і передають в кіно. Так бути не може. І точно ми маємо бути сьогодні єдині. Точно єдність – це запорука перемоги. Але даруйте, єдність – це не корупція. Бо коли ми сьогодні бачимо, що на улюблені влади дороги 1,5 мільярда розпилює дніпропетровський губернатор, то так не має бути. Коли ми чуємо, що заступник глави Офісу президента їздить на машині, який General Motors передав для того, щоб евакуйовувати людей із зони конфлікту, то так не має бути. І багато-багато інших речей. Тому хочу ще раз сказати. Да, парламент сьогодні працює. Да, парламент видає продукт, але продукт цей не дуже якісний. І щоб ви зрозуміли, чому це настільки неякісно і настільки не відповідає тому, що потрібно країні, то я вам наведу просто останній аргумент. От все те, що сьогодні голосувалося і дискутувалося в парламенті, ті люди, які голосували, відмовилися, щоб телеканал «Рада» це все показав українському суспільству. Чого ховати це від українців? Чому це потрібно приховувати? Навпаки, наші люди мають бачити і знати правду. Бо правда – це є запорука сили. Це оце якраз оця базова річ демократії, нашого цивілізаційного вибору, який нас точно приведе і до перемоги, і до кращого життя. Thank you.